Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» та наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі рожевоплідний томат «Ладженда» від компанії «Сингента». Плід томату «Ладженда» не дуже великий, десь 180-200 грам. Томат стійкий до розтріскування, перепадів температур, формує до 8 плодів у китиці. Давайте подивимось, який він всередині. М'якоть досить соковита, як бачите, дуже м'ясиста, насиченого кольору. Також томат має приємний аромат і досить товсту стінку.